Штаб операції об'єднаних сил оприлюднив відео бойових стрільб із протитанкових ракетних комплексів Джавелін на Донбасі. Один постріл, одна бронеціль йдеться у підписі до відео. Вперше комплекси Джавелін застосували на Донеччині. Вони можуть знищувати танки на відстані до 5 кілометрів. Головна перевага легкість в управлінні. Ракета після пуску може сама наводитися на ціль, що дозволяє досягати майже 100% точності стрільби. Зараз на озброєнні Збройних сил України майже 100 пускових установок та близько 500 ракет до «Джавелі». Лінів їх можуть застосовувати на Донбасі у разі повномасштабного російського вторгнення.